Це звернення американський президент Джо Байден присвятив темі російської агресії в Україні. Він заявив, Сполучені Штати готові до будь-якого сценарію розвитку подій, як військового, так і дипломатичного. Щоправда, у США більше розраховують на останній. Міністр оборони Росії повідомив, що деякі військові частини залишають свої позиції поблизу України. Проте ми ще не переконалися, що Росія дійсно відводить своїх військових. Їх понад 150 тисяч вздовж українського кордону. Вторгнення залишається цілком можливим. Тож Байден прагне отримати безпекові гарантії від Росії, а ще краще – закріпити їх письмово. Сполучені Штати і НАТО не загроза для Росії. Україна теж не загрожує Росії. Ми не плануємо ставити там ракети та цілитись у росіян. Ми не прагнемо прямого зіткнення. Проте якщо РФ атакуватиме, ми готові відповісти. Тож якщо домовитись, все ж не вдасться. На РФ чекають найпотужніші від 2014 року санкції. Цей пакет, зокрема, передбачає обмеження у сфері експортного контролю та фінансів, а також зупинення газопроводу «Північний потік-2», про що давно просить Україна. Якщо Росія нападе на Україну, вона поранить сама себе. І з її боку це буде війною без жодної причини. А людські втрати будуть величезними. Путін не має жодного права вирішувати долю іншої незалежної суверенної демократії. Тож, за словами Байдена, Росію чекає міжнародна ізоляція. А тим часом британський таблоїд «The Sun», який анонсував напад Росії на Україну, цієї ночі змінив час вторгнення. У новій версії зазначено, що ніч минула без пригод. Холодне ясне небо над Києвом, де місцеві жителі приготувалися до повітряного бомбардування, зараз тихе. У ньому лише поодинокі комерційні рейси, але напруга залишалася високою. Причиною вказали те, що президент РФ Володимир Путін нібито і далі змушує Захід вгадувати його наступні дії. Вангувати нові терміни вторгнення таблоїд вже не береться. Але там зазначили, що це може статися в будь-який момент. Олена Кроліцька для «Апостроф ТІВІ».